Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 6 січня 2023 орієнтовно становлять. Особового складу близько 110 тисяч 250 осіб ліквідовано. Танків – 3064. Бойових броньованих машин – 6124. Артилерійських систем – 2059. РСЗВ – 431 одиниця. Засобів ППО – 215. Літаків 285, гелікоптерів 272, автомобільної техніки та автоцистерн 4797, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1844, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 182 одиниці, дані уточнюються.